Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслює, що знищення захисників Маріуполя поставить крапку на перемовинах між Україною і Росією. Це досить сильна заява, однак виникає питання, наскільки сама Російська Федерація зацікавлена у продовженні таких перемовин. Весь час процесу перемовин між Україною і Росією, що розпочався практично за кілька днів після нападу Росії на Україну, російську делегацію очолюють люди, які не мають ніякого реального впливу на ухвалення рішень у Кремлі, а керівник делегації Мединський навіть не спілкується із президентом Російської Федерації Путіним. Єдиний конфідент Мединського для таких перемовин – це очільник адміністрації президента Росії Вайно, який у свою чергу не впливає на рішення російського президента щодо продовження війни з Україною. Таким чином, переговірний процес для російської сторони є швидше димовою завісою, що дозволяє Володимиру Путіну ухвалювати нові агресивні плани щодо України. Зараз ці агресивні плани мають насамперед на меті захоплення українського Маріуполя і початок великої операції, метою якої є повне зайняття територій Донецької і Луганської областей України, а також інших територій на сході держави, що дозволить створити так званий коридор між окупованими Російською Федерацією територіями Донецької і Луганської областей і анексованим Кримом. Невдовзі після цього у Москві збирається провести так званий референдум про приєднання Донецької і Луганської народних республік до Росії і анексувати вже ці території. Таке питання, а наскільки в такій ситуації Володимир Путін взагалі зацікавлений у перемовинах із Володимиром Зеленським. Однак український президент своєю заявою на адресу кремлівського правителя насамперед привертає увагу міжнародного співтовариства до долі багатостраждального Маріуполя. Вже сьогодні президент України розмовляв про ситуацію навколо Маріуполя із очільником уряду Великої Британії Борісом Джонсоном і отримав від британського керівника запевнення у тому, що його країна буде і надалі підтримувати Україну у війні з Росією. І що у наступні тижні, а можливо місяці протистояння, Україна буде отримувати від Великої Британії всю потрібну допомогу. У Росії до таких заяв Боріса Джонсона, звичайно ж, ставляться дуже негативно. Сьогодні Міністерство закордонних справ Російської Федерації оголосило про запровадження санкцій проти британського прем'єр-міністра та інших провідних британських політиків, серед яких члени уряду Боріса Джонсона, а також колишня прем'єрка Великої Британії Тереза Мей. Ці санкції є відповіддю Російської Федерації на аналогічні санкції британського політичного керівництва по відношенню до російських можновладців. Однак вони, на відміну від британських санкцій, що мають на увазі замороження рахунків російських олігархів, власності російських політиків та членів їхніх сімей, ніяк реально не можуть позначитися на самих британських політиків. Можна сказати, що на міжнародній арені Росія грає у ті ж самі віртуальні пропагандистські ігри, які стали притаманними для її ставлення до пострадянського простору. Однак війна з Україною для Російської Федерації – це не реальність, це і не віртуальність, це реалізація планів президента Російської Федерації Володимира Путіна по знищенню державності колишніх радянських республік і їхній інтеграції до складу Російської Федерації. Чим більше продовжується війна з Україною, тим більш очевидними є такі плани російського правителя і його готовність протистояти усьому міжнародному співтовариству у своїх агресивних намірах. І тут Путін не збирається рахуватися з жодними втратами. Ракетний крейсер «Москва» став непоганою ілюстрацією таких дій російського президента. Ми досі не знаємо, яка кількість членів екіпажу цього ракетного крейсеру загинула внаслідок його знищення. Сьогодні командуючий військово-морським флотом Російської Федерації зустрівся із членами екіпажу ракетного крейсера. Ми бачили лише коротке відео такої зустрічі, на якому можна було побачити, що і сам командуючий військово-морськими силами Російської Федерації, і члени екіпажу ракетного крейсера «Москва» або ж люди, за яких видають членів цього екіпажу, виглядають, м'яко кажучи,
не дуже задоволеними тим, що відбулося останніми днями. Однак, скільки ще російських матросів було на ракетному крейсері? Яка кількість їх загинула? Чому про це не говорить президент Російської Федерації Володимир Путін? Чому Російські Федерації не оголошують траур з приводу загибелі російського крейсеру і хоча б частини його екіпажу? Всі ці питання залишаються без відповіді, як свого часу на початку правління Володимира Путіна залишалося довгий час без відповіді питання щодо долі підводного човна «Курськ». І це байдуже ставлення до власних військових, можна сказати, визначає стиль поведінки російського президента по відношенню до того, що відбувається у його власній країні. Цінність людського життя – це точно не про Путіна, навіть коли мова йде про його найближчих соратників. Тут цікаво подивитися, як у Москві відреагували на затримання в Україні лідера проросійської партії ОПЗЖ, народного депутата України Віктора Медведчука, який довгий час вважався самим Путіним та його кремлівськими соратниками людиною, що має очолити проросійську Україну і принаймні бути наглядачем за її керівництвом. Зараз в Москві ніхто не говорить про можливість обміну Медведчука на українських військовополонених і заручників, що запропонував Путіну президент Російської Федерації Володимир Зеленський. Натомість дружина Медведчука Оксана Марченка звертається до зарубіжних лідерів із вимогою вплинути на президента України Володимира Зеленського і примусити його звільнити Віктора Медведчука. Перше звернення було до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Тепер Марченко звертається до прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона. Мова йде про обмін Медведчука на двох громадян Великої Британії, які, за словами Оксани Марченко, були затримані російськими збройними силами. Цікаво, що на ці слова Оксани Марченко вперше в позитивному ключі відреагувала спікерка Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова. Однак зробила вона це досить іронічно. Вона порадила Борісу Джонсону якнайшвидше поцікавитися долею власних громадян, які знаходяться в російському полоні, а також тим, що ці люди взагалі робили в Україні. Як відомо, британські силові відомства не рекомендували власним громадянам брати участь у війні з Україною. І таким чином британській стороні буде досить важко стати учасницею процесу перемовин щодо обміну Віктора Медведчука на власних громадян. Очевидно, що саме на це розраховують у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, інакше б не випускали Марченко із пропозиціями до Боріса Джонсона. Москві зараз потрібно не стільки звільнити Віктора Медведчука, треба сказати, що Кремль абсолютно влаштовує його знаходження в ув'язненні в Україні, бо дає можливість російській пропаганді розповідати про утиски проросійських політиків і зловживання свободою слова в Україні. Але разом із цим принизити Боріса Джонсона і перетворити його на учасника перемовного процесу щодо обміну теж може бути частиною цих пропагандистських планів Російської Федерації. А що Медведчук? А Медведчук посидить, якщо це потрібно Володимиру Путіну. Як бачимо, що матроси, що Медведчук, що українські громадяни, що власні солдати, Путіну все не цікаво, коли мова йде про задоволення його амбіцій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся опцією спонсорства у YouTube. Миру вам!